Ворожі провокації не припиняються. Зранку окупанти атакували оборонців Кримського. Дві третини міста без тепла. Аварія на газогоні у Кропивницькому. Найгучніший політичний серіал Америки, епопея з імпічментом Трампа, набирає обертів. Про все це і трохи більше я, Ольга Торнер, розповім вам протягом 25 хвилин. Це новини на Інтері. Вітаю. На передовій бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських армійців. Напередодні російські найманці 7 разів порушували режим тиші. Накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Атаки зафіксовані неподалік Водяного, Старогнатівки та Лебединського. Зранку збройні формування Росфедерації з гранатометів та стрілецької зброї понад півгодини вели вогонь по наших позиціях у районі Кримського. В українському війську без втрат. П'ятьом високопосадовцям Міноборони оголосили підозри. Про це заявив директор Державного бюро розслідувань Роман Труба. За його словами, чиновники причетні до закупівлі неякісних речей для Збройних сил за завищеними цінами. Зокрема, це бронежилети, які пробиваються кулями, а також намети, непридатні для проживання. 31 січня цього року було оголошено тендер, а в подальшому і проведено закупівлю 20 тисяч бронежилетів «Корсар М3С 1-4» на суму 176 мільйонів гривень. В березні, а також в квітні цього року, коли проводився відбір зразків бронежилетів, а також подальше їхнє приймання працівниками Міністерства оборони, було виявлено, що ці бронежилети не відповідають технічним вимогам. Контрольно-пропускний пункт «Каланчак» на адмінмежі з окупованим Кримом тимчасово припиняє роботу. Його через потребу у ремонту закривають на тиждень до 15 листопада. У штатному режимі працюватимуть Чаплинка та Чонгар. У Харкові учора близько 7-ї вечора стріляли. Із численними пораненнями живота шпиталювали 30-річного чоловіка. Відомо, що потерпілий громадянин Азербайджану, а у нападі підозрюють його співвітчизника. Стрільця оголосили у розшук. Очевидці розповіли, що між двома чоловіками спершу сталася словесна перепалка. Потім один із них вихопив зброю і відкрив вогонь. В поліції порушили кримінальну справу. З місця події вилучили гільзи та гумові кулі від травматичного пістолета. У Кропивницькому через пошкодження газогону дві третини міста залишились без тепла. Аварія трапилася напередодні. На території місцевого підприємства ескаватор зачепив трубу середнього тиску. В мерії запевняють, земельні роботи фірма проводила несанкціоновано, без відповідних дозволів. У результаті без теплопостачання зосталися 4 мікрорайони, зокрема майже 300 багатоповерхівок, 5 шкіл і 5 медичних закладів. Сьогодні зранку комунальники почали ремонтувати газопровід. Нас цікавить запустити південно-західну котельню, яка повинна подавати тепло. І постачання газу на неї повинно бути відновлено. Тому ми даємо вказівки, доручення комісії ТЕПТНС про встановлення запірної арматури і починаємо працювати. А далі розбиратися з цими власниками. У середмісті столиці біля метро «Олімпійська» ліквідовують аварію на тепломережі. Через це тимчасово змінили маршрути громадського транспорту. Напередодні там прорвало трубу з гарячою водою і провалився асфальт. Дорогу залило окропом, а в провалі застрягли два автомобілі. Минулося без потерпілих. Інцидент трапився через зношеність тепломереж. Лише місяць тому на цьому перехресті вже лагодили водогін. В уряді презентували фінальний варіант держбюджету 2020, який подадуть до другого читання у парламент. Тож, кому наступного року житиметься краще, а кому доведеться затягнути паски? Про це в матеріалі. Без учительських зарплат у 4 тисячі доларів, але з новими дорогами, станціями швидкої допомоги і дешевими кредитами. 2020 року Україна на широку ногу не житиме, але економіка впевнено зростатиме, наголошують в уряді. Ми пов'язуємо вирішення
всіх основних проблем, з яким зараз стикається українське суспільство, з економічним зростанням. За підсумками там п'ятирічного нашої роботи, в Україні не повинно залишитися людей, які отримують менше, ніж реальний прожитковий мінімум. Мінімальну зарплату наступного року збільшать на 13% до 4723 гривень. Трохи зростуть пенсії. А от зарплати вчителям лише проіндексують у межах інфляції. Кабмін прагне заохотити молодих вчителів тим, що вони отримуватимуть одноразову виплату у 21 тисячу гривень. Ми платили заробітну плату по кількості дітей, яка значно менша від реалістичної, а означає, просто недоплачували останні 4 роки. Додаємо 2,2 мільярди гривень для того, аби враховувати ту кількість учнів, яка є реалістичною на сьогодні. Це дозволить усім, без виключення регіонам, виплачувати повну надбавку за престижність в розмірі 30%. Збережуть і виплати при народженні дитини та субсидії на комунальні послуги. У нас заплановано 48 мільярдів гривень, і ми не змінювали абсолютно ніяких критеріїв для цієї програми. Курс долара на наступний рік уряд прогнозує в межах 27 гривень, а от доходи в бюджет планує збільшити за рахунок приватизації та легалізації грального бізнесу. Кредити від МВФ у проект кошторису не закладали. Утім, Олексій Гончарук спростував чутки про нібито припинення співпраці із фондом. Чутки про те, що програма заморожена, МВФ відмовився, це просто маніпуляції, яким не слід вірити. Колеги з Міжнародного валютного фонду хочуть бути впевненими в тому, що Україна як держава буде робити все від неї залежне, щоб стягнути кошти, які були втрачені і витрачені платниками податків українськими для вирішення ситуації з проблемними банками. Проєкт бюджету вже подали Верховну Раду, тож вирішальне слово тепер за депутатами. Олексій Пшемиський, Євген Камінський, телеканал «Інтер». У Запоріжжі викрали мережу будинків розпусти. Працювали вони під вивісками стриптиз і клубів для чоловіків. За годину послуг клієнти платили дівчатам від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Організаторів нелегального бізнесу і секс-працівниць затримали. У даному закладі було затримано організатора даної групи, бухгалтера, адміністраторів та 26 дівчат, які надають сексуальні послуги. Основних фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В подальшому тривають слідчі дії. За останні півтора місяця Росія направила до Лівії майже 200 військових, щоб відновити вплив у регіоні, пише видання «Нью-Йорк Таймс». Серед найманців – снайпери з групи «Вагнера» – приватної військової компанії, яку пов'язують із Кремлем. Їх ідентифікували за типом зброї. Росіяни воюють на боці халіфа Хафтара, який намагається відновити авторитаризм в країні. Чинний лівійський уряд підтримує США та країни Європи. Іран розпочинає наповнювати нові центрифуги для збагачення урану. Понад 1000 ємностей розміщено на укріпленому ядерному об'єкті Фордо, зведеному всередині гори. Про це заявив президент країни Гасан Рухані. Це означає, що попри положення міжнародної ядерної угоди, Тегеран змінює статус цього об'єкта з дослідницького майданчика на виробничий. Це ще один крок Ірану в бік виходу з ядерного договору зі світовими державами після того, як президент США Дональд Трамп відмовився від пакту понад рік тому. Конгрес США опублікував стенограми двох перших слухань у справі про імпічмент, що відбувалися за зачиненими дверима. Які звинувачення пролунали і як усе це позначилося на рейтингу Дональда Трампа, з'ясовував Дмитро Анопченко. Коли за всім, що відбувається, спостерігаєш звідси, з Вашингтона, то постійно виникає відчуття, що серйозний політичний процес імпічменту, політтехнологи демократів організовують за законами телесеріалу. Судіть самі. Всі події мають розвертатися поступово. По-друге, кожна наступна серія має бути цікавіша за попередню, але не має відкривати всіх таємниць. І фінал. Фінал зрозумілий, втім, все одно чекаєш розв'язки зі смішаними почуттями. Тобто, в реальному житті все так само і відбувається, як в політичному телесеріалі.
Інформацію вкидають поступово, день за днем. Дають суспільству її обговорити, і потім нова порція. Після анонсу, що, мовляв, покази свідків таки вирішили публікувати, зараз і дійсно оприлюднили два перших протоколи – розшифровки закритих слухань. За участю колишнього помічника держсекретаря Майкла МакКінлі, він звільнився через незгоду із політикою щодо України, і одного з ключових свідків – експосла США в Україні Марії Йованович. Тільки в стенограмі розмови з нею 317 сторінок, адже слухання тривали з пів на 11 ранку до пів на 8 вечора. Дослівно наводяться всі питання конгресменів і всі відповіді посла Йованович. З них стає зрозуміло, дипломат впевнена, що її відставки домагалися Юрій Луценко, на той момент генпрокурор України, і Руді Джуліані, особистий адвокат Трампа. Сказала, розмовою Трампа і Зеленського була шокована, і основне, до чого веде Йованович, команда Трампа здійснювала в Україні тіньову політику, діючи незалежно від посольства, а її під підсумком мало стати розслідування справи щодо компанії сина Байдена. Ну і зараз з'явилися останні опитування громадської думки, які провели спільно газета Wall Street Journal і телекомпанія NBC. Вони і дають зрозуміти, як саме налаштовані американці. Більшість за імпічмент. 53% опитаних сказали, однозначно підтримують такий крок. 44% категорично проти. Причому з тих, хто хоче відсторонення глави держави, практично половина, 24% опитаних впевнені, що і розслідувати нічого вже не треба. Мовляв, підстави для відставки є вже сьогодні. А найдивніше, і в цьому феномен Трампа, рейтинг схвалення його роботи – 43%. І він, не дивлячись на всі скандали, залишається незмінним. І виборцям в глибинці, які голосували за республіканців, схоже просто все одно, що покажуть в новій серії найгучнішого політичного серіалу Америки. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Світовий форум за демократію відкрився у Страсбурзі. Його організували Рада Європи та французький уряд. Цей саміт відбувається щолистопада, на ньому обговорюють проблеми народоправства. Цього разу на порядку денному питання, чи перебуває демократія під загрозою у століття інформації. У заході беруть участь сотні експертів у сфері ЗМІ та інформації, громадські діячі й науковці. Серед них, зокрема, експерти і активісти з України. Франція вперше встановить квоти на працевлаштування для іноземців. У Міністерстві праці заявили, обмеження для заробітчан чужоземців набудуть чинності наступного літа. Тоді уряд складе перелік професій, яких вони стосуватимуться. Такі заходи спрямовані на збереження ринку вакансій для французів, а також на привернення виборців, яких перетягують на свій бік ультраправі політичні конкуренти. Домовлятися про торгівлю поїхав до Китаю Еммануель Макрон. Французький президент взяв участь у відкритті другої міжнародної виставки імпортних товарів у Шанхаї, через що наразився на шквал критики в себе на батьківщині. Більше розкаже Олена Абрамович. Торговельні домовленості між Китаєм та США можуть добряче вдарити по економіці Євросоюзу. Тож французький президент узяв на себе місію врятувати ситуацію. Сполучені Штати та Китай в найближчі місяці мають нарешті укласти угоду. Ставлячи підписи на документі, сторони повинні врахувати інтереси Європи, наголосив Макрон. Ми вже бачимо наслідки торгового конфлікту між двома найбільшими економіками світу. Яких збитків він завдав глобальній економіці? Наразі тривають дискусії, і я сподіваюся, що вони можуть завершитися підписанням угоди. Президент Китаю зі свого боку заявив, світ має нарешті домовитися про якісь базові, прості принципи торгівлі для всіх. Кожна держава має дотримуватися принципу – на першому місці людство, а потім уже власні інтереси. Нам потрібно йти на зустріч одне одному, використовувати відкритіші методи спільної роботи, щоб розширити масштаби глобального ринку. Ці заяви Макрон та Сі зробили під час відкриття китайської міжнародної виставки імпортних товарів. Заходу, який, на думку французького бізнесу, їхній президент мав радше проігнорувати, як і решта західних лідерів. Адже попри гучні заяви, економіка Китаю залишається доволі закритою для іноземців. До того ж, не розв'язана ще низка проблем щодо захисту інтелектуальної власності. Багато бізнесменів, які приїхали зі мною, а це представники деяких великих корпорацій, малих та середніх підприємств з усіх сфер. Усі ці бізнеси – французькі, німецькі, європейські – з нетерпінням чекають, доки Китай виконає дані тут обіцянки.
Міжнародною виставкою звіт французької делегації до Шанхая не обмежиться. Останньої миті до програми додали ще й зоопарк. Французи у 2012-му позичили в китайців дві панди на 10 років. Тож тепер дипломати хочуть скористатися потеплінням у відносинах між країнами і спробувати домовитись залишити тварин надовше. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кіпр визнав помилки під час роздавання так званих «золотих паспортів». І тепер позбавлятиме громадянства іноземців, які їх отримали. Серед нових кіпріотів виявилося чимало сумнівних осіб. Зокрема, прибічники азійського диктатора та звинувачувані на батьківщині в шахрайстві та ухилені від сплати податків багатії. Після цього місцева влада розпочала перевірку. Острівна держава застосовує схему громадянства за інвестиції з 2013 року. Щонайменше за 2 мільйони євро здобувач одержує паспорт країни ЄС та безвізові подорожі Євросоюзом. Окрім Кіпру, таку модель ще практикують Мальта та Болгарія. Британський парламент обрав нового спікера. На зміну одіозному Джону Беркову прийшов його заступник, лейборист Лінсей Гойл. Чого від нього чекати і чи легко дісталася ця посада, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Я запрошую Лінсея Гойла зайняти крісло голови палати. Його силоміць тягнуть на нове місце роботи. Лінсей Гойл виборов право сидіти на цьому підвищенні у парламенті. Звісно, він не пручається. Про цю роботу мріяв, але така давня британська традиція. Готовність до роботи Гойл продемонстрував одразу ж, як і добру обізнаність у правилах палати громад. Ні-ні, без плескання в долоні, будь ласка. Дійсно, у парламенті заборонено плескати в долоні, хоча попередній спікер і закривав на це очі. Гойлу не доведеться вивчати усі нюанси роботи цього органу. Старшим заступником спікера він працював від 2010-го, тож добре знається на процедурах. Ми мусимо зробити усе можливе, аби панувала повага та толерантність. Їх ми очікуємо від усіх тутешніх співробітників і будемо за цим стежити. Як і обіцяв, я буду нейтральним і працюватиму прозоро. Перемога на виборах далася Гойлу нелегко. Депутатам довелося голосувати 4 рази, щоби визначити переможця серед 7 кандидатів. Тепер новоспеченому спікеру доведеться піти із рідної партії лейбористів, адже ця посада політично нейтральна. Я вірю, що ви, пане спікере, привнесете вашу доброту та розважливість у наші засідання. І цим допоможете нам згуртуватися як парламентові, та як демократії. Бо якби сильно наші погляди не розходилися, ми знаємо, що кожен депутат приходить сюди з найкращими намірами. Новоспечений спікер – депутат із 22-річним стажем. Його батько теж засідав у Палаті громад, тепер працює у Палаті лордів. За час роботи в парламенті Гойл не втрапив у жоден скандал і показав себе поміркованішим та набагато стриманішим за попередника Джона Беркова. Вбраний у знамениту чорну мантію, Лінсей Гойл на правах власника займає головне крісло у парламенті. Я маю честь першим привітати вас із цього місця. Ваша робота буде нелегкою, але я впевнений, що з вашим знанням технічних деталей, великим досвідом та добрим почуттям гумору ви впораєтеся з цією роботою фантастично. Це перший день Гойла на посаді і передостанній у цьому скликанні, адже парламент розпускають напередодні дочасних виборів. Формально спікер теж бере участь у виборах як депутат, але Гойл спокійно переможе на своєму окрузі, тому що за традицією інші партії не виставляють проти нього суперників. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Картина «На траві» прикрасила парк у німецькій столиці. Свій проєкт французький художник Сайб присвятив 30-й річниці падіння Берлінського муру. Рукостискання зображене на так званому нічийному газоні, що розділяв східну і західну частини міста. І ніби символічно пов'язує їх. Робота виконана біорозкладними фарбами і не зашкодить рослинності. Це частина проєкту художника, який він має намір втілити в найбільших державах світу. Цей проєкт є символом доброзичливості, свободи та взаємодопомоги. Його назва – «Поза стінами». Мені 30 років, і це дуже символічно, адже цими днями ми відзначаємо 30-ту річницю падіння Берлінської стіни.
Венеційські гондольєри опановують професію водолазів. Уночі після роботи вони пірнають на дно знаменитих каналів. Що шукають, знає Ольга Жидецька. Гондольєр Лоренцо Брунелло щойно завершив свій робочий день на Гранд-каналі і тепер одягає важкого водолазного шолома. Разом із 6 однодумцями він готується до занурення в каламуть водної артерії, щоб очистити її від габаритного непотребу, який загромаджує протоку. Чого тільки не знаходять на дні – від пральних машин до старовинних радіоприймачів. Першого разу ми зібрали 500 кілограмів сміття, наступного – 700. Загалом йдеться про тонни непотребу. Наприклад, вага однієї шини – близько 30 кілограмів. І підняти її непросто, адже вона загрузла в багнюці. Вилов нинішнього занурення біля знаменитого мосту Ріальто, кухняна плита, вентилятор, касетний плеєр, монітор і торшер. Такі підводні рейди гондольєри та кермувальники водних таксі влаштовують від лютого. За цей час підняли на поверхню майже 3 тонни викинутих речей. Організувати занурення вирішили, бо захаращення непотребом неабияк заважає проходженню суден. Вони можуть зіткнутися з плавучим мотлухом або ж наткнутися на підводну перешкоду. Працюють вночі, коли жвавий рух каналом стихає. Міська влада охоче підтримала корисну ініціативу. Адміністрація Венеції тут, щоб підтримати цю чудову ініціативу гондольєрів, яка демонструє небайдужість і любов до нашого прекрасного міста. Ми сподіваємося, що містяни наслідуватимуть цей добрий приклад. Працюють водолази-аматори на волонтерських засадах. Кажуть, улюблене місто і так дає їм багато благ. Своєю ж справою найперше хочуть присоромити несумлінних венеційців, адже увесь виловлений мотлух до каналів скидають саме вони. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Справжній паротяг запустили в Черкасах. Цей єдиний в Україні паровий локомотив вже здійснив 2 безплатні рейси до станції Тараса Шевченка. І охочих покататися на ньому виявилося вдосталь. Був серед них і Станіслав Кухарчук. Пара, дим та гучний сигнал. Такий гість на пероні Черкаського вокзалу здивував усіх. Паротяг кінця 40-х років прибув на станцію, щоб, як і 75 років тому, здійснити рейс. Маршрут від Черкас до Сміли і в зворотньому напрямку. Апетит у старенького локомотива звірячий. За 100 кілометрів шляху з'їдає майже 9 тонн вугілля. Пан Ігор тільки і встигає підкидати лопату за лопатою. Вода кипить, піднімає давлення. Цей локомотив випустили ще в 47-му. На залізниці він відслужив аж до початку 80-х. Наразі пасажирський паротяг єдиний в Україні, який досі на ходу. Його знайшли та повністю відновили 2011-го. Ентузіасти та працівники депо станції Цвіткове. Слюсар Антон може розповісти ледь не про кожну гайку. Ремонтується і консервірується, дивимося за ним. Важка і брудна. Людей мало у нас. Робота важка, у кожного своя определена робота. Хоч і раритет, але нинішнім тепловозам паротяг може дати фору. Він легко досягає швидкості в понад 100 кілометрів на годину. Проїхатись на старожилі зголосилися сотні людей. У перший рейс 4 плацкартні вагони вирушили вщент заповнені. Востаннє Микола Павлович подорожував паротягом 45 років тому. Для нього ця поїздка – нагода згадати молодість. Щоправда, каже, їхати в сучасному вагоні значно комфортніше. Старі були повністю дерев'яні і холодні. Щілини під низом. Серйозно? Або шарфом, або ватою, або дівчата хусточками закривали, щоб не дуло. Пам'ятаєте? Та раритетний у цьому рейсі не тільки паротяг. Щоб додати автентичності, чай у вагонах пасажирам провідники пропонували в підсклянниках. Вони на залізниці з моди не вийшли. Це все, наприклад, новішого зразка. Тут, бачите, він простий, майже немає візерунків, немає нічого. На цьому він більше такий старіший, бачите, тут і візерунки є, і ось його емблеми різні. Поки пасажири насолоджуються мандрівкою, залізничники побоюються, що цей рейс може стати для паротяга останнім. Депо, у якому він зберігається, невдовзі планують закрити. Тож подальша доля локомотива невідома. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Таким видався інформаційний ранок середи. Ми зустрінемось завтра так само о півдні. Залишайтесь з «Інтером». Мої колеги вже готують для вас добірку найцікавіших новин цього дня. До зустрічі.